Вітаю вас, мої любі! В ефірі програма «Інфоманія» і я, її ведуча, Наталя Грабовська. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву тему – флірт продається. Чи замислювалися ви над тим, які ходи більш за все використовує реклама задля того, щоб дістатися до нашої свідомості? Секс-сейлз, секс продається. Це знають всі і всі цим користуються. Сексуальний інстинкт – один з найсильніших біологічних стимулів. Якщо зв'язати його з нейтральним предметом, можна досягнути неабияких результатів. Більшості чоловіків і навіть багатьом жінкам подобається дивитися на симпатичних дівчат з напівоголеними грудьми. Це викликає позитивні емоції. Задоволення, що ми отримуємо, дивлячись на сексапільну даму, автоматично переноситься на логотип відомого бренда, який ненав'язливо розташовується у верхньому лівому кутку. Цей прийом називається ефект ореолу. Він відомий усім професійним психологам. Сексуальна складова у рекламі може бути як прямою, так і прихованою. Так, наприклад, мало хто знає про те, що емблема цигарок Marlboro насправді означає поєднання жіночого і чоловічого начал. Сексуальні символи користуються широкою популярністю у рекламі, бо у цьому разі сексуальна функція переноситься з, так би мовити, природного об'єкту на об'єкт символічний. Рекламованому таким чином товару додається якийсь фалічний сенс. Він стає символом, наприклад, чоловічої потенції. В цьому разі чоловік вже купує не товар, а опосередковану здатність задовольнити шикарну дівчину з рекламного плакату. На рівні підсвідомості покупка і використання цього товару перетворюється на символічне здійснення статевого акту. Так, сексуальні якості проєктуються на предмети, що не мають до сексу жодного відношення. Частий, хоча й досить брутальний, трюк сучасної реклами. Та давайте розглянемо найважливіше для рекламістів питання – наскільки ефективною може бути така реклама? Сексапільність дуже ефективна як засіб залучення уваги. І дослідження психологів свідчать про те, що більшість людей, побачивши одночасно декілька рекламних оголошень, насамперед звертають увагу на ті з них, які містять сексуальний елемент. Але що далі? Парадокс. Як правило, інформацію в рекламах, що містить зображення спокусливих дам, жінки читають частіше, ніж чоловіки, для яких, власне, ця реклама і призначена. Чоловіки зазвичай із задоволенням розглядають картинки, але не вникають в сенс рекламного повідомлення. Це означає, що в більшості випадків така реклама не влучає в ціль. Аналогічні результати отримані при вивченні реклам із зображенням привабливих чоловіків. Їх текст частіше читають чоловіки, ніж жінки. Ще одне слизьке питання – участь у рекламі гарних моделей. Сексуальна реклама – це завжди бездоганні тіла. Красиві молоді особи. Вони випромінюють життєвий і матеріальний успіх. У той же час психологи давно встановили, що люди, які володіють звичайними зовнішніми даними, яких переважна більшість у будь-якому соціумі, часто з ревнощами і заздрістю сприймають успішних людей з ідеальною зовнішністю. Через ревнощі середньостатичний споживач не сприймає красивих людей, підсвідомо відкидаючи і рекламований продукт. Частково з цієї причини останнього часу в рекламу прийшла мода на простих людей з вулиці, у яких є невеликі недоліки. Тепер ви усе знаєте про дешеві трюки у рекламі. Не ведіться! А я з вами на сьогодні прощаюся. Зустрічайте нашу наступну рубрику. На все добре! Здравствуйте! В ефірі рубрика «Эхо России» і я, Тіна Канділакі. Міністерство образования і науки прийняло рішення внести в Госдуму нову версію законопроекта об образовании в Российской Федерации. А в программе «Светская жизнь» тоже выдвинули новую версию о сексуальной ориентации Димы Билана. Но об этом позже. Согласно законопроекту, зарплата педагога будет не ниже средней по экономике региона. Молодым же специалистам обещают денежное вознаграждение. А синоптики обещают нам затяжные морозы, которые грозят России катастрофами. И если мы уже заговорили о катастрофах, то очередным катаклизмом оказался наряд, в котором посетила вручение кинопремии «Золотой орел» солистка группы «Фабрика» Катя Ли. Может быть, это не критерий, как знать, но окружающие весь вечер задавались вопросом, надета ли на Кате юбка или это такой широкий пояс. И да, и нет. А вот еще один вопрос, всегда волновавший общественность. Кто из персонажей Агнии Барто воздыхал «Ох, досточка кончается», варианты ответа «Мишка, зайка, бычок, лошадка» и правильный ответ «Бычок». Слушайте, я вас, может быть, удивлю, но бычьи яйца – лучшее средство
Для повышения мужской потенции, если вы считаете, что у вас недостаточно ресурсов, эта диета именно для вас. Для вас же звучит и мой следующий вопрос. И ваша минута начинается прямо сейчас. Где расположены уши у кузнечика? На ногах, на голове, на крыльях, на спине? И правильный ответ, конечно, на ногах. А вы? Вы тоже на ногах целый день? Тогда вам нужно выходить на новый уровень. А это замечательный крем для ног на основе машинного масла и муравьиной кислоты. Подруга из Грузии посоветовала. Серия «Делай ноги», подарите радость вашим конечностям. И, возможно, вы узнаете от них правду. Звучит почти как реклама. Или оно так и есть на самом деле? Вопрос, скрывающий ответ. И как раз в этом месте могла бы находиться ваша реклама. Ну а я с вами прощаюсь, и если на фоне постоянно меняющегося информационного мира вас все-таки заинтересует, что я на самом деле думаю по этому поводу, оставляйте свои комментарии на моем сайте, в блогах ЖЖ, Твиттер, в соцсетях, Фейсбук и ВКонтакте, и черкните пару строк на нашей страничке «Умная школа». И помните, молчание – золото.